Добрий вечір. У ефірі 35-го телевізійного каналу. Як завжди у цей час, програма «Добрий вечір». У нас традиційно цікавий та поінформований співрозмовник. І сьогодні це Володимир Омелян, міністр інфраструктури України. Добрий вечір. Вітаю вас. Отже, Володимир Володимирович, ну перше питання традиційно для гостей міста Миколаєва. Що привело вас сьогодні на гостинну Миколаївську землю? Дуже просто, я вирішив, що поки всі відпочивають, і звичною фразою для України, що зустрінемося після травневих, я поїхав півднем України, щоб переконатися, який реальний стан речей, а не просто отримати паперові звіти, коли розповідають доволі часто казки про шалені перемоги, які не відображають реальності. Вчора я був в Маріуполі. Зараз в Миколаєві, наступна поїздка наступного дня – це Одеса. Стан доріг, стан залізниці, залізничне сполучення, авіація, морські порти. Ну, власне, те, що сьогодні побачили в Миколаєві, наскільки відповідало тим доповідям, які робили ваші підлеглі вам? Ну, ви знаєте, на відміну від, можливо, Маріуполя, де довелося побачити не лише саме місто, але відвідати Широкине, жахливо поруйноване російськими загарбниками українське курортне містечко, від чого я досі під враженням таким поганим. В Миколаєві ситуація мені знайома, тому що, мабуть, на Миколаївщину приїжджаю найчастіше за час своєї каденції. Ми спілкуємося постійно і з очільником області, і з мером міста, і з партійними діячами. Для мене надзвичайно важливо, щоб все-таки прорив інфраструктури Миколаєва стався. Якщо я бачу все-таки непогані тенденції щодо Миколаївського морського порту, порту Ольвія, Херсон, за них я більш-менш спокійний, то ситуація з дорогами катастрофічна, і, на жаль, Миколаївщина не може похизуватися якимись здобутками. Саме з тією метою, щоб ми об'єднали команду. І сьогодні я зустрічався не лише з представниками керівництва облдержадміністрації, але запросив всіх голів райдержадміністрації, запросив народних депутатів, обласних, щоб пояснити їм, що дороги – це номер один для країни і для області. Що дороги будуються не кимось, а ними, в першу чергу. Держава дала величезний ресурс. Миколаївщина ніколи не мала таких грошей. Цього року передбачено більше 1 100 000 000 гривень я на автошляхи. Держава дала і передбачено, це не синоніми. Ні, кажу, такого ніколи не було раніше. Ну, звичайно. І ці гроші вже є в бюджеті, завдяки тому, що ми провели велику реформу дорожню в Україні. Ми створили дорожній фонд. Тобто, починаючи з 1 січня 2018 року, ми маємо гарантовані гроші на весь будівельний період. Не обіцянки чиновників чи народних депутатів, що ви там дамо там 50 мільйонів на цю дорогу, 100 мільйонів на цю, будуйте сміливо. Ні, ці гроші зарезервовані в бюджеті, як дорожній фонд, гарантовані лише за виключно з дорогами. Ми маємо децентралізацію Укравтодору з 1 січня 2017 року. Це означає, що за державою лишається 47 тисяч кілометрів доріг державного і міждержавного значення. Всі інші дороги з фінансуванням з державного дорожнього фонду передаються на рівень областей. Тому це вже не відповідальність чиновників Києва, на яких можна кивати чи там, довго достукуватися до них. Це відповідальність області, чиновників місцевого рівня, які живуть тут, працюють тут і повинні дати результат своїй громаді. А вони готові до цього? Я перепрошую, навіть я вас зараз слухаю, ну, в принципі, я слухав ваш брифінг сьогоднішній, зараз вас слухаю. Ви говорите про 1 000 000 000 безпосередньо для Миколаївської області. Абсолютно вірно, так. Більше, ніж 1 100 000 000 гривень для Миколаївської області. На календарі початок травня, тендерні процедури і вся ця історія, як це буде відбуватися? У нас була дуже відверта, довга розмова сьогодні, яка тривала більше 2 годин часу. Це спеціально ми робили без преси, щоб ми говорили правду, а не, знаєте, робили красивий вигляд чи прирізали якісь знову фантастичні червоні стрічки. Я думаю, що ми знайшли спільне розуміння. В п'ятницю в мене буде в Києві заступник очільника області. Будуть всі служби дорожні, які працюють в Миколаївській області. Буде так само голова облради. Ми працюємо чіткий порядок денний, спільно з Укравтодором. Як поденно ми будемо робити дороги на Миколаївській області. Ми домовилися, що тепер буде звичайною практикою щоденна ранішня нарада і вечірня нарада за підсумком роботи дорожніх служб. Я вважаю, що кожного дня можна робити мінімум 1 кілометр доріг.
Я хочу, щоб ці дороги робилися в Миколаєві. Якщо цього не буде, я буду виступати за різкі кадрові зміни. В першу чергу по вертикалі інфраструктури в області. І далі буду виходити тоді, якщо це теж не допоможе, на рівень і президента, і прем'єр-міністра, бо не може бути такої ситуації. Коли в час війни держава знайшла ресурс, виділила його, а він не використовується. Це, я вважаю, а чи є технічні можливості у підприємств, які експлуатують, які будуть потенційно можуть займатися будівництвом тут в Україні для того, щоб ефективно використати ці колосальні гроші, про які ви говорите? Хто хоче, чи можуть залучатися іноземні підприємства для цього? Хто хоче, той шукає можливості, хто не хоче, той шукає причини, чому це не відбулося. Ми виходимо з простої істини. Насправді це висококонкурентний ринок. Якщо на початок 2015 року, коли ми починали тільки відновлення українських автошляхів, лишилося фактично одна-дві будівельні компанії, то тепер таких компаній вже більше десятка. І вони суттєво наростили свій потенціал виробничий, завезли багато нової техніки, збільшили кількість штатних працівників. В випадку Миколаївщини вже тут працює і компанія «Альтком», і компанія «Роздорстрой». Є місцеві компанії. Для нас ключове, щоб вони будували дороги якісно. Вони будували дороги з гарантією. Нормальна практика для України і Миколаївщини, в тому числі, мінімум 5-річна гарантія в цьому році на всі дороги, які збудовані, з прицілом на 10-річну гарантію. Щоб ми мали дороги, які будуть збудовані не на рік до виборів, а на десятиліття, нормально служили. Плюс, безумовно, це питання і експлуатаційного утримання доріг. Вчора я повертався нічною трасою з Маріуполя в Миколаїв, Н-14. Дорога розбита, але насправді, якщо ми вкладемо цього року мінімальні кошти на її поверхневу обробку, на звичайний ремонт, максимум середній на окремих ділянках, ми будемо цю трасу мати як нормальну проїзну ще мінімум 5 років. Якщо ми цього не зробимо цього року, наступного року після зими вона буде нагалити стан окремих ділянок Одеської траси, Київ-Одеса, як ми бачили навесні цього року. Тому все пізнається в порівнянні. На моєму випадку, мені здається, краще вкласти зараз мінімальну кількість коштів, вони є, це зробити якісно. Дірки, до речі, не зароблені. Тобто я їхав цією трасою, і в мене була сьогодні гостра розмова з «Укравтодором», що вони звітують, що ми пройшлися ямковим ремонтом, це брехня. Ми зараз розберемося, куди пішли ці кошти. Велике питання викликають вартість робіт. Коли на Миколаївщині доходить до 15-16 мільйонів гривень за кілометр, це занадто висока ціна. А скільки має бути? В середньому ми оцінюємо по Україні від 8 до 12 мільйонів гривень. В випадку тому, що відбувається, коли насправді дорога не з великою інтенсивністю руху, яка потребує просто-напросто насправді пройтися поверхневим шаром, що коштує 3-3,5 мільйони гривень за кілометр, робиться вартістю 15-16 мільйонів гривень за кілометр. Для мене це щонайменше нерозсудливе витрачання ресурсів, якщо не корупційні дії. Добре, а що далі? Після того, як ці дороги будуть відремонтовані, як їх далі експлуатувати? Ми постійно чуємо в Миколаєві, Миколаївській області, що дороги вбиває великовантажний транспорт. Це правда. Має бути контроль габаритно-ваговий. Ми над цим теж працюємо. Вже є 5 мобільних станцій габаритно-вагового контролю в Миколаївській області. Я перепрошую. 5? Це Миколаївщина отримала свіжих, нових. Тільки 4. 4 нові, одна була стара. Але вони повноцінно вже можуть використовуватися. Там немає персоналу. Трансбезпека каже, що немає людей. Ми минулого тижня, за те, що трансбезпека розвалена, фактично стала замість ефективного інструменту корупційним знаряддям, я подав на звільнення нинішнього керівника Укртрансбезпеки Михайла Ноніка, бо я вважаю, що він своїми діями фактично спричинив до розгулу корупції в цій структурі. По-друге, ми прийняли постанову Кабінету міністрів, за що я вдячний прем'єру-міністру Гройсману минулого тижня, якою передбачено, що з минулого тижня на ГВК працює один інспектор трансбезпеки і один представник громади. Це може бути представник облдержадміністрації, може бути представник ОТГ, може бути представник якогось міста, як вважатимуть за потрібно. Таким чином ми маємо представників двох різних структур, які повинні один одного контролювати, а не домовлятися про хабарі. І по-друге, ми збільшимо можливість роботи для самих ГВК. Ваговий контроль, він вкрай необхідний, але питання так само експлуатаційного отримання доріг. З одного боку, маємо вічну історію Укравтодору, що Укравтодор набагато дешевше утримує дороги і в зимовий період, і в літній період. З іншого боку, ми бачимо, що так, це дешево, але дуже неякісно.
По Україні ми вже маємо приклади приватних компаній. Ця ж компанія «Онур» турецька працює на ділянці траси Львів-Чоп. Компанія ПБС працює в Івано-Франківську. Так, це дорожче, але коли йде дефект на дорозі, чи яма, чи будь-що інше, вони ліквідують протягом 4 годин. Коли є проблеми з дорогою, вони її ремонтують одразу. Фактично, таким чином дорога служить набагато довше. Вона прибирається від снігу відповідними реагентами, вона не замерзає, розмерзає весь час. І вона служить набагато довше, аніж коли ми дешево експлуатуємо і отримуємо її силами Укравтодору. І потім, в підсумку, після такої експлуатації, ми повинні платити мільярди на будівництво фактично нової дороги, бо вона зруйнована. А як іноземні компанії зайшли на цей ринок український? Іноземні компанії збереглися. Ця ж компанія «Онур», про яку я вже згадував, вона була довго на українському ринку. На жаль, в період без грошів, який тривав 13-15 роки, і насправді до 13-го року дороги особливо теж, знаєте, це був такий пріоритет далекий, коли там треба було згадати, надати якоїсь політичної ваги якомусь політику, він згадував про дороги, а насправді нічого не робив. Цього ринку фактично не існувало. Мені приємно, що зараз вже на міжнародних тендерах Укравтодору беруть участь до 50 компаній, які подаються з усіх країн світу, в тому числі навіть з Китаю. Ми вже маємо зараз перший досвід роботи з китайським підрядником. Сподіваюсь, він буде успішний. Ми маємо багато пропозицій з країн Європейського Союзу. Я би дуже хотів, щоб найбільша компанія Європи і одна з топ-світових компаній, компанія «Штрабак», вийшла на український ринок. Так, вони працюють дорожче, але якість непорівняно вища від існуючих сьогодні аналогів в Україні. Нам потрібні нові технології, нам потрібна нова культура виробництва. Це все зробити можливо. Єдине, ми повинні розуміти, що ми повинні робити це щиро. Не розказувати людям казки, а говорити так, як воно є. Що 90% інфраструктури України зруйновано господарниками, які розказували одне, а собі набивали кишені. Що це величезні кошти. Що уряд тратить їх прозоро, ми звітуємося за кожну копійку. В випадку Укравтодору в нас працює незалежна громадська організація, заснована за гроші уряду Британії і Південної Кореї спільно з ПРООН. Тобто це не моя компанія, як завжди це, знаєте, зручно було робити кишенькові такі проекти, які контролюють якість доріг, які критикують і мене, і Укравтодор, і уряд. Але від цієї критики ми стаємо сильнішими, тому що ми розуміємо свої слабкі сторони, якщо ми в них не зацікавлені. А ні я, ні моя команда, ми зацікавлені тільки в одному, щоб дати якісні дороги країні. Миколаївський морський торговий порт. Ну, власне, були ви сьогодні зранку на підприємстві. Деякий час тому підприємство потрясали скандали, пов'язані з тим, що там призначалися керівники, переназначалися керівники, це збурювало колектив, ну, власне, таке це все відбувалося. Як ви оцінюєте ситуацію на сьогоднішній день, чи вичерпані ці конфлікти? Ну, ви знаєте, у нас проблема не в тому, що міняються керівники, проблема в тому, що коли ти призначаєш керівника, інколи він чомусь раптом вирішує, що це не державна власність, а його приватна. Або державна власність має бути інструментом його персонального збагачення. Таких людей ми виявляємо і, відповідно, звільняємо. Далі би хотілося, щоб ними займалися правоохоронні органи, судовили в тюрми, але з цим у нас поки що відверто проблеми, тому поки що обмежуємося лише звільненням. По Миколаївському порту після заміни команди ситуація стала краща. Вона далеко до ідеальної, але те, що я бачу, що приватні стивідори вже спокійніше реагують на ситуацію, що почався діалог між керівництвом порту і філією адміністрації морських портів України з приватними компаніями. Це крок в правильному напрямку. Сьогодні я ще раз їм пояснюю, що будь-які свої дії ви приймаєте публічно. Не домовляєтеся по ресторанах чи по якихось півбарах, а сідаєте за круглий стіл з усіма одночасно і пояснюєте, що ви хочете, як держава, представлена в цьому морському порту, зробити для його розвитку і для, скажімо, капіталізації і самого порту України, а також, безумовно, що для приватних компаній має бути сенс роботи. Вони повинні теж заробляти. І це теж нормальна ситуація. От, власне, така синергія, яка будована на нормальному відкритому діалозі, а не, знаєте, просто так, я сказав, чи там підписав щось, ти завтрашнього дня працюєш, не працюєш, вона дає ефект для усіх, і для країни, і для бізнесу. Я правильно розумію, що міністр бачить ці чисельні журналістські розслідування? Звичайно, звичайно. Слухайте, я бачу, я знаю, я реагую. Просто проблема в тому, що міністр далеко не всесильний. І коли до мене апелюють, звичайно, це тішить моє его, що вважають, що я можу все вирішити. Але, на жаль, це не є правдою.
І якщо в мене була б можливість СЕР вирішувати, то ситуація в Україні була абсолютно інша. Тому тут завжди є компроміс. Компроміс між вчорашнім і майбутнім. Так? І це реальність нашого часу. Але тим не менше, я радий, що в нас є суттєве зрушення морської галузі. Я радий, що після багатьох битв і важкої моєї крові поміняли керівника адміністрації морських портів України. Ми пам'ятаємо, які скандали були там, які там були зловживання на сотні мільйонів. Зараз новий керівник, який прийшов з Латвії, дав фантастичний результат. Ми маємо величезні капітальні вкладення в інфраструктуру морську, в причали, в днопоглиблення, купівлю нових суден. Структура зажила, і Україна отримує прибуток. Цього раніше не було, просто безсоромно крали. Ми запустили морську адміністрацію. Ми на 20% знизили всі портові тарифи і збори з 1 січня 2018 року. Про це теж так скромно замовчують. Але з 1 січня 2018 року для будь-якої приватної компанії стало на 20% дешевше здійснювати перевалку свого вантажу в морських портах України. Це великий крок вперед. Тому що ми мінімум на 40% вся логістика українська дорожча від європейської, а морські ставки мінімум в 1,5-3 рази вищі від середньосвітових і десь, я думаю, разів 2-3 вищі від чорноморських. Миколаївські портовики дуже часто, ну, як мінімум раніше говорили про те, що гроші, які тут збиралися в Миколаєві, в миколаївських портах, адміністрацію морських портів, вони йшли на покращення інфраструктури інших портів, не Миколаєва. Чи міняється ситуація, наскільки ці ствердження справедливі, з вашої точки зору? Ну, ви знаєте, раніше взагалі розказували, що гроші нелегально збирали і везли в Київ. Слава Богу, що цього немає. Я дуже радий, що я будь-які секунди піду спокійно з своєї посади і буду з відкритими очима дивитися на людей. По кросс-субсидуванню, так, такі окремі факти мають місце. Але вони пояснюються дуже просто. Великі інфраструктурні проекти потребують великої концентрації фінансових ресурсів. Сьогодні ми робимо порт Южний, завтра ми робимо порт Миколаїв. Післязавтра ми робимо якісь покращення в порту Чорноморськ. Одночасно це робити складно, послідовно набагато простіше. У нас питання є розвитку річки. Навколо цього теж дуже багато дискусій. Я перепрошую, про річку трошки нижче. Але тут теж йдеться про кросс-субсидування, що, можливо, доведеться частину канальних зборів віддати на поглиблення ріки Дніпро. Але це реалії нашого життя. Якщо ми хочемо мати річкове судноплавство, ми повинні підтримати річку в належному стані. Державний бюджет не має цих ресурсів. Ми неодноразово пробували з депутатами-миколаївцями проштовхнути пряме фінансування з державного бюджету, мінімум 100 мільйонів гривень на річкову інфраструктуру, в тому числі на поглиблення, жодного разу це не увінчалося успіхом. Тому ми пішли іншим шляхом. За рахунок часткового ресурсу того, що надходив до адміністрації морських портів, ми вирішуємо одночасно і річкові проблеми. Це правильно з точки зору держави. Це може ображати чи не повністю відповідати інтересам приватних компаній, які працюють в морських портах. Але я вважаю, що державні інтереси вищі інтересів однієї приватної компанії. З огляду на ситуацію на сході України, ми розуміємо, що значення, от, скажімо, портів Одеси і Миколаєва, воно значно зростає. З вашого, з точки зору міністра, як може от в цій ситуації розвиватися, які перспективи чекають на Миколаївський порт, на Миколаївські взагалі порти і термінали? Ви знаєте, дійсно, у нас відбулася певна переорієнтація. В минулому році ця тенденція продовжується щодо вантажів, які йшли в Маріуполі і Бердянськ. Але я, наприклад, вірю в майбутнє добре цих портів. Я бачу, що нинішній менеджмент, особливо порту Маріуполь, знайшов вихід з цієї ситуації, вони нарощують вантажопотік. В подальшому ми будемо бачити цей результат. Щодо портів так званої Великої Одеси, я вважаю, що тут перспектива виключно з заходом великих світових компаній. Що відбулося у нас за 26 років незалежності? Дуже проста річ. Наче тут порт був державний. Появилася купа приватних компаній, які орендують майно за дуже дешевими цінами. Є маса випадків, коли державне майно береться за безцінь в оренду, ставиться банка, чи здійснюється якісь невеликі покращення, а потім продають великим світовим компаніям за абсолютно величезні гроші, грубі гроші. Держава нічого не отримує з цього. Символічну плату за оренду. Це неправильний підхід. Ми вважаємо, що такі компанії, як Hutchison Ports, такі компанії, як DP World, це світові гіганти топ-3 компанії морських операторів світу повинні бути в Україні на умовах концесії.
коли держава отримує високі рентні платежі, а компанія спокійно працює в розрізі 25-49 років. Це чесно, і держава отримує максимально прозоро всі надходження в бюджет, створюють нові робочі місця, здійснюється нарощення вантажопотоку. Дивіться, от компанія Hutchison Port, я сподіваюся, знайде порт Чорноморськ, на рівному місці збудувала в Барселоні порт контейнерний, який є одним із найбільших контейнерних портів світу. З нуля. Ми порт Чорноморськ з великого контейнерного порту перетворили в нуль. Це ціна нашої господарки, це ціна наших експериментів, коли політики чи державники високого рівня ніяк не змогли зробити рішення, що робити. Бо хотілося розказати, що ми унікальна країна, у нас унікальне все, і тихо красти у людей їхнє майно. Ми йдемо абсолютно прозорим, правильним шляхом. Будь ласка, є тендерні процедури, ми запрошуємо найкращих, а не якісь невідомі офшорні компанії, які невідомо, чи будуть займатися, люди отримують долю. Тому я сподіваюся, що ця політика вона буде успішною, що не менше випадку General Electric для Укрзалізниці, випадку заходу лоукоста Ryanair, вона спрацювала. І це повинно спрацювати в випадку морських портів. Якщо у нас буде нормальна конкуренція, прозорість роботи морського сектору виграють всі, в першу чергу, звичайні громадяни. Великовантажний транспорт, який йде до миколаївських портів і терміналів, він фактично на окремих ділянках просто знищив дорожнє покриття в місті Миколаєві. Мер міста Олександр Сінкевич певний час вже ставить питання про те, що якась часточка із портових зборів могла б іти на власне на відновлення міської інфраструктури там в частині доріг, наприклад, як міністр оцінює таку перспективу. Взагалі парадоксальна ситуація. Під час мого візиту останнього до Миколаївського морського порту я спілкувався з керівництвом порту і сподіваюся, що не помиляються, хоч на загальному, мабуть, що ні. Він сказав, що він звернувся до всіх приватних компаній, які розміщені на території порту. Серед них світові гіганти, що давайте ми організуємо централізоване зважування тих автомобілів, які йдуть до ваших терміналів. Чомусь ніхто на це не погодився. Всі кажуть, що у нас свої ваги. Як своїми вагами важиться, ми бачимо, тому що достатньо часті випадки, коли заходять і 60, і 80 тонн. Є інша компанія, яка позиціонує себе як національна компанія, яка теж бавиться з вагою. Ми теж про це знаємо. Ми повинні бути відверті з одним. Якщо держава фінансує на мільярди, а в цьому році фінансування дорожньої галузі найбільше за всю історію України, це майже 50 мільярдів гривень, ми не можемо допустити ситуації, що ці гроші будуть витрачені на дороги і вантажівки зітруть в пил ці дороги протягом одного сезону. Це неправильний підхід з усіх точок зору. Тому я дуже сподіваюся, що контроль буде посилений. Ми розуміємо проблему Миколаєва. Є різні рішення сьогодні, не встиг з мером про це договорити. Ми там плануємо і площадку для транспорту біля порту Миколаєва. Правда, дивне якесь рішення було в міськраді, вони чомусь скасували, чи наклали мораторій на відведення землі. Ми сподіваємося, що все-таки всі будуть... Я перепрошую, можливо, мова йде просто про різні майданчики. Біля порту Миколаїв безпосередньо, там так. Є майданчик, який вже... запланований досить довгий час тому, який може приймати цей транспорт. А те, можливо, про що ви говорите, це історія кінця минулого року і початку цього, коли за межами міста, фактично, але ще на міській землі, адміністрація морських портів просила досить велику землянку під відстійник. Можливо, і зараз це питання заблоковано на рівні міської ради. Абсолютно так, ви маєте рацію, це саме про це йде мова. Щодо надходжень до міста, так, ми стратегічно розглядаємо варіант, коли частина поступлень від портових тарифів і зборів буде спрямовуватися на розвиток громади, на території якої знаходиться цей порт. На мою точку зору, це логічно, оскільки місто чи будь-яке село повинно бути напряму зацікавлене в розвитку цього активу. Як це може вирішитися? Але це точно не вирішиться до того моменту, поки ми не приведемо інфраструктуру морську в належний стан. Поки ми не відремонтуємо ті причали, які не ремонтувалися десятиліттями. Поки ми не допоглибимо ті порти, які не допоглиблювалися вже довгі роки. Після того, як ми зрозуміємо свій резерв, а ми, нагадаємо, продовжуватимемо політику на скорочення портових тарифів і зборів, як ми будемо розуміти чітко, про які бюджети ми говоримо, тоді ми зможемо вийти з більш комплексною пропозицією, запросити так само міста до спільної роботи і в частині і отримання прибутків, але відповідальності також. Бо всі повинні розуміти, що якщо місто отримує прибутки, то воно повинно сприяти максимально розвитку цього порту чи будь-якого активу у державі.
Ну, нам здається, що місто сприяє, наскільки може. Ну, ви знаєте, я вважаю, що в нас непогане діло Земля, для адміністрації морських портів, я правильно розумію, що ви ще плануєте обговорити це питання з мером міста? На предмет я того, сподіваюся, що, так, не сподіваюся на його підтримку, щоб все-таки міськради зняли мораторій. Так, про дороги ми поговорили. Про річку, битва за річку. Ну, власне, битву за річку ми спостерігали певний час, вона була досить гаряча. Спостерігали ще й тому, що, власне, опонентами гострими були два народних депутати від Миколаєва. З одного боку Борис Козир, з другого боку Андрій Вадатурський. Ну, власне, їхні законопроекти, попри всі дискусії, не набрали ні один, ні другий голосів. З вашої точки зору, як далі буде розвиватися вся ця історія? Знаєте, я не хочу коментувати минуле, хоча мені є що сказати. Як це все відбувалося, і я, наприклад, вважаю, що в результаті цього блокування закону про внутрішні водні шляхи Україна недоотримала мільярди надходжень і в бюджет, і в суднобудівну галузь, і в розвиток річкового судноплавства. Я єдине, що сподіваюся, що нарешті ми дійшли компромісного тексту закону, що він буде внесений, зареєстрований, підписаний усіма народними депутатами, і паном Вадатурським, і паном Козирем, і іншими, Лубянським, наприклад. Що він буде розглянутий в травні в транспортному комітеті Верховної Ради і винесений на голосування в першому читанні в травні, в червні цього року. Він повинен бути проголосований, крапка. Тут немає альтернативи, потрібен він чи не потрібен, він потрібен. Ми повинні перевести максимальну кількість вантажів з доріг, з залізниці на річку. Зараз ми маємо ріст, по минулому року це 8 мільйонів тонн перевезено річкою, але ми можемо легко після прийняття закону отримати 35 мільйонів тонн. Це запустить суднобудівництво, це запустить розбудову річкової інфраструктури, це дасть можливість працевлаштування нових робочих місць сотням українців здовж Дніпра, Південного Бугу, Десни, Прип'яті. Варіанти фантастичні і ми повинні до цього дійти, шкода, що так довго. Я би дуже хотів так само, щоб ми говорили відверто і відкрито з усіма. Бо ми бачимо, що мінімум 5 великих міжнародних компаній готові запускувати річковий флот. Ми бачимо, що досвід компанії було не обмежився перевозом зерна. Вони почали перевозити метал. І це теж добрий крок вперед. Ми говоримо і про великі проекти, такі як переведення дизельних тягачів чи дизельних самохідних барж на газ. І цей проект підтримується Єврокомісією, оскільки це набагато екологічніше, чистіше і насправді і дешевше. Тому тут є про чим займатися і є про що говорити, бо це декілька суміжних галузей, які виходять з нуля на великі відсотки росту. Що, перепрошую, в кінці кінців в тому компромісному законопроекті, який може ближчим часом потрапити. Предметом, власне, дискусії було створення адміністрації річкових портів. Річковий збір і можливість зайти на ринок, власне, судна з іноземними прапорами. Абсолютно вірно. Ми зняли ці всі три пункти. Ми вважаємо, що не потрібно буде створювати нового підприємства. Насправді, це було теж не принципове бачення нашого боку. Ми обмежуємося одним з існуючих структур Міністерства інфраструктури. Ми вважаємо, що річковий збір ми скасуємо на цьому етапі і буде просто фінансування на поглиблення річок, інфраструктури, в тому числі будівництва шлюзів, за рахунок канального збору. Ми введемо, можливо, або умову, що захід іноземних суден можливий на підставі двосторонньої угоди між Україною і іншою країною. Або буде якийсь перехідний період, там 3, 5, 10 років, коли це буде неможливо для іноземних суден. Але заборонити ми не маємо права, бо це ми порушуємо свої зобов'язання взяти на себе угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Тим не менше, я вважаю, що насправді страх перед іноземними суднами, він суттєво перебільшений і він гіперболізований в очах громадськості. Ні китайські компанії, ні компанії Європейського Союзу, після прийняття цього закону без обмежуючих правок, не будуть заходити завтра перевозити, займатися внутрішнім каботажем. Цього не станеться. Але, тим не менше, якщо так хоче одна компанія, ми готові піти на зустріч, і щоб вони були себе почували спокійно. Компанія не було? Назвемо її однією компанією. Добре.
Ну, є ще два питання. Аеропорт і залізничний вокзал міста Миколаєва. В день, коли ви спілкувалися з журналістами, ви сказали, що плануєте поїхати в аеропорт і скласти власне враження від того, що там побачите. Я так розумію, вже склали. Ну, ви знаєте, я склав це ще минулого року. Звичайно, ганебно, що міністр має двічі приїжджати на вокзал і двічі дивитися на той самий стан туалетів. Просто якщо перший раз це було неочікувано і туалет був навіть не помитий, то цього разу його помили, бо я вже був зранку, а приїхав туди після обіду. Так співпало, що «Укрзалізниця» в той же день мого приїзду виділила нарешті кошти на ремонт цього вокзалу. У нас чомусь так все робиться, знаєте, в радянських традиціях в час «Че» має бути. Да? Все до 1 мая чи до праздників. Але я би не хотів, щоб такі речі відбувалися в час мого візиту, щоб вони були планомірні. Це вокзал можна було давно відремонтувати. Ці туалети можна було давно привести в порядок. Помити теж не складно. Я все більше і більше наголошую «Укрзалізниці», що вони повинні зрозуміти, що пасажирське перевезення – це бізнес. Це не збиткова соціальна функція на фоні успішних перевезень вантажів. Люди – це так само нормальний бізнес. Автобусні перевезення успішні, авіаційні – успішні. Чому не успішні залізничні? Просто ніхто не хоче цим займатися і, знаєте, так дивляться, так щось, так, якось доїдуть. Ну от ми це міняємо, якось не буде. І в Миколаєві вокзал, я думаю, що ми відремонтуємо. Я хочу, щоб це було не просто відремонтовано, знаєте, такою польською дизайнерською якістю, нічого немає проти Польщі, але інколи це ремонт дивує, пластикові вікна, знаєте, пластикові двері і дивний смак стін. Я хочу, щоб це було красиво, щоб це було дійсно візитівкою міста Миколаїв. Це можливо зробити. Ми домовилися так само, що попрацюють над проєктом не лише архітектори «Укрзалізниці», але й архітектори міста Миколаєва. Я думаю, що ми отримаємо спільний вдалий проєкт. І місто отримає новий вокзал вже в 2019 році. Є там питання так само продовження перону першого, щоб приймали і київські потяги, і інші. На перший перон не треба було стрибати через дві колії. Я дивуюся, чому цього не зроблено, для чого це міністр має тикати пальцями. Я просто вже сьогодні говорив керівнику вокзалу, скажу, це керівництво «Укрзалізниці», що хлопці, ну важиш вдома, все, напевно, в порядку. І туалети нормальні, і душ працює, і заходити зручно. Чому для людей, ви думаєте, якось по-іншому? Де таке, така же шизофренія, звідки ви її взяли? Побачимо, я думаю, що це спрацює. Аеропорт. Ви знаєте, я, чесно скажу, я скептично відносився до ідеї Миколаївського аеропорта, поки сьогодні я не побачив, що вже зроблено, і поки сьогодні не побачив нового керівника, який горить литовищем. Шлейф скандалів, який тягнеться за цим проєктом. Ну, ви знаєте, шлейф скандалів він буде завжди. От на своєму досвіді, от за 2 роки каденції міністром і 1 рік каденції за міністром, все, що я не хотів зробити, будь-яку зміну, дати якісну реформу, це супроводжувало скандалом, бо хтось цього не хотів. Та в кожному було вже свої накладені схеми, а тут приходить неадекватний омеляни, який нічого не хоче для себе зробити, хоче щось зробити якісне для країни. Тобто людей це криза, вони не розуміють, таке відбувається. В випадку Литовища, можливо, складна ситуація, але я впевнений, що і облдержадміністрація, і місто вийдуть з честю з неї. Він повинен бути. Наша мета, щоб мінімум в кожній області був один аеропорт, краще 2. Літати є кому. Люди готові і хочуть літати. Особливо треба працювати в ніші лоу-костів. Бо в нас не найбагатше населення, і не кожен собі може дозволити платити там декілька сот доларів за квиток, але купити квиток за 300, 400, 500 гривень можуть, тому що ми бачимо переповнену залізницю, де квитки вже не є дешевими, знаєте, такими радянськими. Ми бачимо дорогі автобусні сполучення, люди їздять, так чому не літати? Якщо ми на ту саму подорож витратити 2 години свого часу, а не добу, і, можливо, навіть дешевше, ніж альтернативним видом транспорту. Тому я радий, що ентузіазм керівника є. Мені дуже прикро за загиблого Волошина, бо це справді була героїчна людина. Я вірю, що об'єднавшись, область, місто, облдержадміністрація дадуть результат. Я закликав тільки, що міністерство всіляко підтримує цей проєкт. Ми надаємо максимальне сприяння і як це зробити правильно, і постараємося закумулювати ресурси. Але має ініціатива виходити від керівника. Має ініціатива виходити від області. Київ не може переставляти ноги. Ми можемо дати тільки інструмент. І я бачу, що вони хочуть це зробити. Тому я вірю в цей проєкт. Я би дуже хотів, щоб цього року вже відбулися польоти. Керівник скаржився, каже, що ви знаєте, я навіть не встиг відпочити цього року. Я кажу, правильно,
ви працюєте, щоб перший літак, який полетить з цього литовища, повіз вас у відпустку. До того відпустки не може бути. Володимир Омелян, міністр інфраструктури України, був сьогодні нашим гостем та відповідав на наші питання. Дякую, все найкраще. Дякую. Успіхів вам. Дякую. До побачення.